Так, друзья, всем привет. Значит, движение продолжается. Дивите, сколько уже у хайдоковы. Получается, положили все, что было новое. Новый шлакоблок, 500 штук было. Потом догоняли последний ряд шлакоблока уже битым, половинками, четвертинками, третинками. То есть все, что было из серии шлакоблока. Ну, вийшли вони ряд, зрівняли, і тепер же, як ми і балакали, як і готовили, тепер два ряда газоблока беушного. Ось що осталось у нас беушного. Ну, я думаю, їм хватить на два ряда, должно хватить. Зараз тут вибираємо ціленьке, як і туди, половинки таке, що третинки, які більш-менш гожі. Як ми зробили напроти кожної двері. Як я вам і казав, напроти кожної двері, якщо вже треба буде, витягується плита. Хоч сюди, хоч так само приподняти на трубочки, буде виїжджати як дверка. Ну так само, як і там. Ми тут так зробили двері. Тут так само видвигається. І так же само. Ця плита теж видвигається. Пішли тепер вовнутрь. До Рустама. Оля! Вже видно, що сарай. Ну ще не повністю, але вже видно. У нас получается як? Каждая плита. Сантиметр півтора до плити. Плита от стенки. То есть бери, снимай плиту, меняй, вытягивай и так далее. То есть все плиты, нема ни одной плиты, чтобы она была заблокирована. Все плиты открыть. Вот смотрите, какой получается головняк у хлопцев. Пішла БУшка, дуже здорові щелі. Отакі от надгризані, це ж старі були. І вони де можуть заліпляють, де, ну коротше, хто як може, так і робить. Ось, бачите, куска немає газоблока. Треба буде накидувати постійно. Ну, то є так. Оце вже ми все будемо закінчувати. Оце верх стіни. Потім далі армопояс. 20 сантиметрів і на цьому все, стінка буде шабаш. Вікна оставили тут, а ні, тут ми наставляємо, це ще не заложили, це сонячна сторона, тут не треба. Вікна оставили тут, там і там все. Ну це виходить в кожній клітці, тобто клітка в мене виходить. Оце одна клітка, вікно і двері, потім друга клітка. Вікно і двері. І третя клітка. Тут вікно, двері, ще вікно. А чого я оттуда зробив? Оттуда згори постійно дує хорошо вітер, і ми оставили, лишнім не буде. Ну а тепер саме головне, щоб, дай Бог, щоб хватило їм газоблока, і щоб вони сильно не матюкалися, як його вважили. Бо він не дуже їм нравиться, я дивлюся. Поганий. Отак. А так, ось, останній ролик ви бачили, як я ложив пліти і приглашав їх, щоб верталися закладувати стіни. І оце вони вчора прийшли, після того, як я положив пліти, оце вчора почали вони, покаже п'ять, пішли перший ряд, угли, і оце сьогодні другий день. Кому треба буде якісь роботи, строїтельні, любі, кровля, криша, дома, підвали, монтаж, демонтаж, все підряд. Я номер хлопців оставлю під відео, бо я на них питав, кажу, можна оставити, ну оставляй, будемо балакати. Так що оставлю, а там уже договаритись, кому що треба в наших, ну по
не тільки Харківська область, і Дніпропетровська, да? По всій Україні. По всій Україні. Масштаби серйозні. Тепер далі, що, які в нас плани? Оце хлопці як дороблять коробку. І будемо варити сюди, ось сюди в торець. Повністю на всю длину, на торцову стінку одне корито. Сюди в торець друге корито, це буде в дві клітки корита. А третє корито буде в середній клітці. І щоб воно, бо вони ж будуть ходити в туалет друг біля друга на перегородках, вони так люблять. А тут треба буде туди, або може якусь бункерну кормушку поставимо по центру. Ну, то і все так. Я також планую, щоб було різні покоління. Допустим, там місячні поросята, в середній там трьохмісячні, а всі вже там шестимісячні. Щоб всім було тепло і був якийсь і поетапний, щоб якось було. А так було. Ну, а так кирпичі потихоньку підбираються, всякі камні забираються, все уходить, уходить прямо на глазах. Забув різко, які ви мені питання задавали, щоб на них відповідати. Ну, хай потім вспомню, відповідати. Поки хлопці строяться, чим ми займаємося? Пошліть, покажіть. Тут, де самі ці труби, тут ще труба буде коліно градусів 30 і чуть-чуть продовження, ну то есть так. І потім засипемо, протрамбуємо і буде заливатися, ну, ось отсюда ця отмостка вокруг. Ми просто не спішимо, воно зараз туди, то те, щоб хорошо сідав пісок, а потім будемо такі ті, продуємо ці труби, будуть кришечки, заглушечки і все вирівняємо, все буде чин-чинарем. Вікна оставили розмір такий, як мені треба, в мене ж такі вікна, ну, з холодильників, я посчитав вікно висоту і ширину вже з коробкою і таке. І тут, ну, буде отлично. Тут плюс армопояс, чуть-чуть нижче буде, буде отлично. Якраз все, виходить, сходиться. Ну, а я, Вік, не впади ззаді в собачку. А я витягнув очередний станок. Ось цей станок. І буду зараз підключати мойку і будемо його отпарювати і теж вимивати. І так по одному, як я вам і казав, будемо робити. По одному станку вимивати, тут поналипало дуже багато, це взагалі. І так само покрасимо його і все. Так же, що ми почали потихоньку, почали підкапувати по периметру вокруг ангара для отмостки розстояння. Ну ось, а тут почали підкапувати, саму землю вбирати. Потім а тут повністю по периметру теж. Ну, поки чорнове все знімаємо. Будемо підсипати пісок, будемо трамбувати. Це все просто воно там, де шифер був заритий, де що. Все повикапуємо, це все будемо вбирати. І так, ну, повністю по периметру. Ось. Тут, видно, стакани торчать, тобто стакани ще хорошо пообходимо. І так само все протрамбуємо. І по кругу так. І так само тут аж весь сарай оцей виходить. І тут, і на тій стороні все по периметру. Чого? Того, що вода як осінь, тут вода збирається. Ну, вона то уходить туди ниже, треба тут піднімати, ну це ще потім займемося. Рішив все, щоб і дощі, ну, лучше як лучше відвести воду. Це я давно вже хотів ще в тому году і все ніяк не зробив. Також, друзі, на слідуючий армопояс, я вже казав, з першого разу в нас залишилась повністю щебенка. Цемент є, мішалка в них є. Хотів бочки води набрати, вони бочки забрали,
Денька, это же надо воды набирать тебе, да? Хоть одну хватит, да? Ну, я думаю, да. Ага. Сейчас будем воду набирать. Воду набираю со скважины, бо в колодязі мало воды не хватает. Амір, може один етаж лісу у мене є принести? Ліса, один етаж. І... От так і сварені. Ні, то одні, а вони є просто розібрані один етаж. Ну, якщо хочеш, йому давати. Не хочеш? Дать? Я Рустам. На кровлі не пользуюсь. А, ні. Бігаю отак от. Бачите, лісу відказується до цього. Вони на бочках прям і не злазять, отак перекручуються місці з бочкою і далі йдуть, як гонять ряди. Так же ви пишете за Саню, що типа Саню хай допомагає. Саня, він постійно приходить, постійно допомагає. Ілі у мене робить, ілі в хлопців приходить до хлопців. Ну, тобто по-разному. Якщо їм треба підсобний робочий, вони Саню беруть, а якщо їм не треба, тоді він у мене щось робить. Ну, коротше, нормальний хлопець, старається, ніхто ж нічого не каже. Да, якби, ну, до Сашка питань взагалі нема. Ну, так, друзі, це так движення йде. Ложать дуже швидко роблять хлопці капітально, вопросів нема. Оце ж все треба буде потім. Воно ж виходить, що лакоблочина 19, а газоблочина 20. Сантиметрів тут. Ну, я думаю, воно незначительно нам тут, яка внутрі різниця. Прийдеться, навіть, або штукатурить, або що, щось, коротше, потім будемо думати. Деньку снимай, хай дивиться, але да нет. Я поменьше снимаю. Чего? Забилося на мойці, у мене оцей же ж от, на вході. Забивається, буває погано тягне, то я розкручую, видуваю фільтр. Забивається. Вроді би вода чиста, а забивається. Хорошо, що є.
А вообще, я вам скажу, сама мойка, во-первых, я наскільки радий, ну, довольний. А самое главное, Вика дуже-дуже довольна. Ей я вже і не ліз. Вона там старає, сама сьогодні дивлюсь, включила, накачала воздух, все зробила. Одне режим, дивлюсь, клацає. Я вже взагалі не касаюсь. Вона сама розмочила, ну, легко, дай. Ну, звісно, красота. Так що, друзі, ну що, бачите, отак іде движення, отак іде у нас вітер, вітер з тройки. Вроді би тут ось не так давно ми розбирали старий маленький, трактором копали басейн, а вже бачите, що вже стіни стоять, вже, грубо говоря, більше половини самого тяжового зроблено. А ще скільки? Ну ще так, да, ще понятно, що і криша, ще там нутрянка, ще там ту воду, і баки оті всі, перегородки, вікна треба поробити. Це благо, що в мене є двері з холодильників оці, які тут будуть. Як там, так, да, в сараї. Так само двері ж треба поробити. Ну, двері з доски зробити, типу, як там поутепляють щось таке. І дверки треба зробити маленькі, решетку. Тобто так. А так взагалі все виходить дуже-дуже. Ну, хорошо виходить. Дійсно, що от непогано. Максимально Санька оббиває, деяка розтваринка залишилася після нас на газоблоку. І все. Да, там ціленький є. Ну а там ціленький, да. Нам все одно це теж бити. Ні, це теж бити, да. От бачите, отакий пооставалося деякий на випиш. Давай відбивається воєнні. Це ти скільки гвоздів повитягував із нього, так? Да? Такий цілий і отбиваний, так? Да? Ого, диви, який гвоздь на всю длину. Понял, Рустам, смотри, яка так потихеньку. Тазики оці. А, давай. Так що, друзі, вони завели свою музику. Музику. Поэтому всім спасибо за внимание. Хвости вверх, все вверх. Всім пока.